Добрий день, це канал «Я і мої кози». Так, хто там питав, що твої інжири? Є чи посохли? Є, дівчата. Дивіться. Тут я того великого зірвала, вже ми з'їли з Наталкою. Ось жене. Ось маленькі. Ще котрусь десь бачила. Чи то я вже не бачила, чи то мені вже здається. Не знаю, напевно, що все. Напевне, що я придумала. О, бачите, ростуть собі прекрасно. І красота. Так. А я вийшла по виноград. В таку погоду щось хочеться смачненького. У нас дощ. Зараз трошки маленький такий дощик, мороз. Бо що нуляло, як з відра. Ось, а я хочу виноградику. Виноградику. О. О, зараз ми попробуємо чин. Цей смачний. О. О. Бачите? Треба вибирати, котрий стиглий, бо ще не все йду зрів підрад. Ось. Той ще кислий, той ще не добрий. Ще ні. А оцей. Ну. Це й діло третє. О. Та є тут таке. Ой. Є це файно. Смачно. Дуже багато не нарваю. Вирвала, з'їли. Ще нарвала, пішла. З Наталією. О! Нам скільки двом треба? Багато не треба. О. Трошки з'їли, та й усе. Ой! Ой! А, роса велика! Капає дощ на нас. І оцей гостиглий. Ай, маленький, але виноградик. Мій смачний. Ще якби Бог дав, був не змерз, то вже був би давно стиглий. А так, через ті морози весняні, та й капець. О. Ой. Все звеселилося, все зраділо дощику. Мої абрикоси, дивіться, як виросли, нащеплені. Аби Бог дав, щоб груша. Аби Бог дав, щоб всі гарно перезимували. Так. Скоро опеньки будуть. Дощі пішли. Ану, глянемо, чи нема. Опеньки вже. Тут вони люблять під горіхом рости. У мене. Хух. Дерево все росте. Ще, напевно, нема. Ще не вспіли. Ще треба файної погоди. Ні, нема тут ще колопеньочка. Ну, я думаю, вже скоро будуть. Ось. Та й таке-то. О, треба гіляки пообрізати в деревах. Його яблука. Я за вас забула тут на ті яблуні. 4 яблуці весь. Оце то да, а я забула. Бачите, навіть 3, бо те одно гниле. 1, 2 і там ще одну. 3 яблучки. Ох, йдемо до другого винограду. Нарешті я зможу город поприбирати. Дощик пішов у нас. Красота. Бачите, яка? О, хризантемка зацвітає. І майори цвітають. Так, а ви що виноградинки тут? Стигли, не стигли ще? І такий гарний. О. Ну, то ще напевно ні.
Ще трошки треба. Це другий. Цей смачний. Але я там, вон, бачу, ще розовий. Бачите? Ось там. А от розовий – смакота. О. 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 А який в нього приємний смак і запах, я вам передати не можу. Ось. Красота. Красота, красота. Бачите? Хризантемка зацвітає. Це мої насінники лежать. Що треба поприбирати. Ну нічого, ми ще вспіємо. Полунички попідносилися після дощику. Калярепка моя. Росте, аби тільки в той дощ більше корова не заперла. В те болото. Ось, бачите як. Красотінь. Лавандочка моя росте. Гарненька. Ось. Так що ось таке то. Вирвала собі виноградику. І йду додомцю. Йду до хати. О. Ще вам трошки красоти покажу. О. Так що ось таке. Дивіться, гарно. Бачите, яка красота. О, це мій зелений кропик посходив. Це моя кольорепісько росте. Гарненька, пишненька. Це тут, де корова попаслася. Ось так. Ну, земля вже страгне гарно. Вже дуже гарно розмочив. Це каштан мій їстівний. Ось, це павлонія росте. Ну і виноградик мій. Ось так-то. Ладненько. Буду я йти до хати. Вам всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. У нас дощик, хай він собі падає. Богу дякувати, що є. На день кози пастись не підуть. Зараз їм наложу їсти. Натру гарбуза. І хай смакують. Ось. А ще зараз вам покажу, який морозник зацвів, як гарно. Від Ліди Смельницького. О, вже знову дощ починає лучий падати. То капець. Так. Мій гібіскус з цвітиком. Ось. Трояндочки мої всі. Красуня, дивіться, яка. З дощиком, бачите, як гарно. І мій морозний засів. Тут хризантемка, такі гудзички. Теж від Ліди. А це мій морозник розовий. Так цвіте гарно. Така красота. Що, гуси, зараз. Зараз підете. Пастися, підете. Ось такі то справи. І якось так. Ладненько, біжу я до хати, бо дощ почався такий шожну. Всім гарного, мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Це в мене води стільки натекло. Всім па-па!